Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР. І в нас в гостях сьогодні Віктор Васильович Чумак, заступник генерального прокурора і військовий прокурор України. Вітаю вас. Доброго вечора. Головний військовий прокурор. Давайте розпочнемо з несерйозного, щоб винести його за дужки нашої розмови, а тоді почнемо з серйозний блок питань. До вас їх дуже багато, як і взагалі до Генеральної прокуратури зараз. Зараз велика реформа триває в Генеральній прокуратурі, яка викликає різні оцінки, полярні. Хтось каже, що це дуже добре, прокурори скаржаться, що це незаконно і несправедливо. Отже, давайте з несерйозного. Несерйозне питання таке. Ви будете захищати президента України від депутата Софії Федини і її подруги, бойової товаришки Марусі Звіробій? Це серйозно. Я просто думав, що просто розумні люди мають трохи більше розуму, і не роблять такі неправильні заяви. Тож ситуація така, що будь-яка заява... Некоректні заяви. Да. Будь-яка заява, яка буде в прокуратурі щодо здійснення злочинів, вона повинна бути зареєстрована і повинна бути розслідувана. Така заява є. Тому хочеш, не хочеш, але точно Ваше відомство буде розслідувати? Ні, це буде розслідувати, скоріше, все розслідувати Державне бюро розслідування, а процесуальне керівництво здійснювати Генеральна прокуратура. Ви самі особисто як вважаєте? Це реально погроза? Чи це просто, я не знаю, жарт, некоректне висловлювання за чаркою? Ви знаєте, мені важко давати оцінку, тому що моя оцінка може бути служити вже підставою для того, що абсолютно точно. На слідство, на суд і таке. Зрозуміло. Ну давайте тоді серйозно все-таки. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка свого часу одразу після свого назначення фактично заявив про те, що військова прокуратура країні не дуже потрібна. І сказав, що вона буде з нового року ліквідована, після чого був звільнений головний військовий прокурор Матіос, після чого були призначені ви військовим прокурором, головним військовим прокурором. Що це було? Реально військова прокуратура буде розпущена? Чи це був просто елегантне пояснення генпрокурора для звільнення такого міцного кадра, як Анатолій Матіос? Та ні. Ви знаєте, тут ситуація така, що у нас дійсно буде мінятися структура Генеральної прокуратури, в тому числі і військова прокуратура. Просто військові прокурори знімуть погони, вони стануть цивільними прокурорами, але буде спеціалізована прокуратура. Можна, звісно, сказати, що не потрібна військова прокуратура взагалі, але ми ж нікуди не дінемо військові частини, військовослужбовці, військові підприємства, військові державні підприємства, Укроборонпром. Тобто ми нікуди не дінемо величезну сферу, яка називається сфера національної безпеки і оборони. Тим більше під час війни. Під час війни, не під час війни, розумієте? Тут ситуація така, що там є спеціальні відносини і спеціальний суб'єкт. І цей спеціальний відносини і спеціальний суб'єкт повинен розслідуватися теж якимось спеціалізованим прокуратуром. Ця спеціалізація буде, так би мовити, всередині вже прокуратури, хоча ми говоримо про те, що буде таке достатньо автономне утворення, як спеціалізована прокуратура у сфері національної безпеки, яка буде розслідувати злочини, скоєні військовослужбовцями, скоєні на військових частинах, скоєні під час проведення бойових дій на Сході, скоєні на підприємствах Міністерства оборони, скоєні на підприємствах інших військових формувань або іншими військовослужбовцями інших військових формувань, або скоєні під час якихось відносин між військовослужбовцями і іншими органами державної влади і управління. Тому вона все одно буде здійснювати процесуальне керівництво цими злочинами, які будуть розслідуватися різними органами досудового розслідування. Але в Генерального прокурора є ще один заступник фактично в цій сфері, так? Той, який буде займатися військовими злочинами фактично. Для чого було таке? Військовими злочинами, а воєнними злочинами? Воєнними. Це різні речі. Це абсолютно різні речі. Якщо ми говоримо військові злочини, це військові злочини проти сфери державного управління у військовій сфері. Да? А якщо ми говоримо про воєнні злочини, то це злочини проти гуманітарного міжнародного гуманітарного права, скоєні, скажімо так, злочини проти миру, безпеки людства, скоєні під час проведення бойових дій.
І це абсолютно інше. Чому розвели ці структурні одиниці? Це ж Фактично тим самим займалося і управління, і але тут був певний конфлікт інтересів, Чому? розумієте? Тому що ситуація така, що воєнні злочини іноді скоюються, і в тому числі військовими, да, нашими військовими. Найчастіше вони і скоюються військовими. Не тільки. Вони скоюються і представниками там закордонних, ну, скажімо так, вони скоюються сепаратистами, вони скоюються військовими Російської Федерації, вони скоюються цивільними особами на окупованих територіях. Оце воєнні злочини в більшості. Іноді і нашими військовими, да, по відношенню до мирного населення. Але тут ситуація така, що тут конфлікт інтересів, тому що військова прокуратура носить ще військові погони, да, от, має конфлікт інтересів, тому що отримують від нашого Міністерства оборони звання, відтримують Міністерство оборони певні забезпечення матеріальне, да? І от тут виникає це таке філософське питання, тому що в Сполучених Штатах є військовий суд, який перебуває. От тут ситуація, дивіться, тут ситуація саме така. Якщо б в нас була система військової юстиції самостійна, да? І була б традиційна система військової юстиції самостійна, починаючи від військової поліції, яка має права проведення досудового розслідування, і закінчуючи військовими судами, тут питання нема. Чекайте, у нас же є військова поліція фактично. Військова служба правопорядку. У нас є військова служба правопорядку, військової поліції в нас немає. А в чому військова різниця? служба різниця в тому, що це є орган військової поліції в країнах розвинутих, там, де вона працює. Вона і є органом досудового розслідування. Вона самостійно розслідує всі злочини, які скоюються от тим ж самим суб'єктом спеціальним. А в нас вона слідкує тільки за забезпечення військової дисципліни в частинах, під час проведення там якихось певних заходів військових і таке інше. Тобто вона не є органом досудового розслідування. Вона не самостійно, в них не працюють слідчі, вони не проводять негласні слідчі розшукові дії і таке інше. Ну добре, а ви взагалі як, хочу сказати, експерт, так? Як фахівець, як ви гадаєте, чи потрібна окрема військова юстиція під час війни в Україні? Дивіться, це називається політичний вибір. Да? Якщо в країні не будується така система юстиції, а будується трохи інша, то в принципі треба будувати іншу систему юстиції. В нас немає такої системи юстиції, вона не будується в нас, тому просто військова прокуратура вона була трохи відірвана. Тому що не мала продовження, свого власного продовження. По-перше, не мала на кого опиратися, на військову поліцію. Вона опиралася і на національну поліцію, і на Службу безпеки, і на Державне бюро розслідування, які проводять всі досудові розслідування, і зараз так буде робити. Але передавала справи до розгляду в цивільні суди, загальні суди. Тому тут ситуація така, що вона просто була таким відірваним шматком від системи прокуратури. От її треба повернути назад, хоча б забезпечити спеціалізацію, але повернути назад, і щоб це була централізована система в одних руках у Генерального прокурора. Ну, все-таки я уточню. Чи вважаєте ви, що під час фактично, не оголошеного воєнного стану, так, але фактично на території України триває війна? Я знову ж таки потрібно, щоб там військових судили ті люди, які в цьому розбираються. Там такі будуть. Це ж буде спеціалізація, але вже всередині прокуратури. Там такі ж самі і залишаться. Фахівці, які просто знімуть погони, да, і будуть працювати спеціалізованою прокуратурою. Але це ті ж самі люди, які будуть мати відповідний фах, відповідні знання щодо спеціальних відносин, які існують там в військових частинах і там на територіях, де проходять бойові дії. Одним з перших ваших кроків було розсекречення декларацій військових прокурорів. Да. Що це дало і які висновки ви зробили з цього всього? Дивіться, як на мене, вони були просто-напросто засекречені на зовсім коректний спосіб. Або в некоректний спосіб взагалі. Да? Вони були засекречені для того, щоб суспільство не побачило там декларації певних прокурорів, які, можливо, мали великі статки. Воно нічого не давало для того, щоб забезпечити режим секретності іншим прокурорам. Тому що прокурор є особою публічною, він не є спеціальним агентом, він не працює під прикриттям, його всі знають, він відкрито підтримує державне обвинувачення, він відкрито працює в процесі досудового розслідування. Тобто немає сенсу секретити його всі знають. Що секретити? Адресу можна вирахувати, рідних можна вирахувати, тому що він
особа публічна. Ну, тоді дійсно було багато критики, коли особа засекретили публічна. Тому на піку скандалу з військовим прокурором Куликом, проти якого було відкрите провадження НАБУ, яке він фактично виграв зрештою. Ні, він не виграв. Як же він виграв? Тяганина триває, але поки що там ситуація інша. суперечливим... Декриміналізували статтю. Незаконне збагачення стаття була декриміналізована. І практично виграли всіх, аж 66 людей, щодо яких були відкриті провадження за статтею незаконне збагачення. От ці люди якраз таки виграли через декриміналізацію цієї статті. Ну, в будь-якому випадку діапазон ваших справ фактично вашого відомства, він досить широкий. Там від незаконного відчуження якогось майна, землі, нерухомості до корупції в Укроборонпромі, від, знову ж таки, цього до Іловайської трагедії. Дуже багато всього. Дуже багато чутливих справ, до яких прикута увага всього суспільства. Давайте все-таки з кінця з Іловайської трагедії розпочнемо. Знаю, що ви мали проводити виїмку документів в Офісі президента, пов'язаних з... Вона в два етапи проходить. Спочатку прокурори, процесуальні керівники прийшли, визначилися з обсягом цих документів, з конкретними документами, які були прийняті в той час. Ці документи треба було вилучити з архіву. Вони вилучаються з архіву стенограми і потім передаються. Якраз, напевно, сьогодні-завтра будуть передаватися ці документи для вивчення. Фактично справа була розслідувана вашим попередником, наскільки ми розуміємо. Декілька разів там змінювалася сама фабула, ну, якщо судити за публічними заявами, так. Але в принципі... Що ви маєте на увазі, що розслідувати під Іловайською трагедією? Ну, висновок з Іловайської трагедії був зроблений такий, що ніхто не винен, крім росіян, які напали на Україну. Цей епізод, скажімо так, досліджений повністю, цей епізод щодо агресії, щодо офіцерів, які брали участь в агресії, що до людей, які віддавали накази з боку російської сторони, які брали планування в операціях в цьому часі, він досліджений повністю. І тут повністю підготовлені підозри, деякі підозри просто-напросто готові для передачі в рамках заочного засудження і таке інше. Але тут ситуація така, що в нас вже суспільство каже, що в принципі є винні і з українського боку. А з українського боку тут не просто так сказати, що винен 1, 2, 3. Тобто для цього потрібно провести достатньо велику кількість слідчих дій. І ці слідчі дії, вони пов'язані з проведенням необхідних експертиз, військової експертизи, військово-організаційних заходів, які проводилися, військово-політичних заходів, причинно-наслідкових зв'язків між відданими наказами і результатами, які вони отримали. Все це потрібно дослідити. Якщо мені не зраджує пам'ять, близько 300 експертів були офіційно задіяні для різних експертиз в цій справі і дослідження оцих зв'язків, про які ви кажете під час... В інституті ГНІСЕ в нас всього 369 експертів. Ні, але були задіяні, в тому числі журналісти, політики, Ні, це не експертиза, військові, розумієте? Експертиза – це люди, які мають відповідний статус експерта в судовому процесі. А журналісти, вони можуть виступати як спеціалісти, якісь можуть просто описувати самі своє ставлення. А от експертиза – це дослідження. Тобто ви ставите під сумнів ті експертизи, які були проведені в Іловайській трагедії? Це не експертиза, зрозумійте. Це не експертиза в сенсі фактів, досліджених у відповідності до кримінального процесуального кодексу. Я розумію, поправте мене, громадськість була залучена до професійної експертизи для того, щоб до неї було більше довіри. Знову ж таки кажу, що ці експертизи, які там були зроблені з боку громадськості, вони є матеріалами справи. Вони просто-напросто так, суспільна експертиза, як хто і що робив. Без сумніву, я післязавтра буду зустрічатися з керівником КНІСЕ, і з ними будемо говорити якраз таки про всі експертизи, які зроблені і ще необхідно зробити в рамках цієї трагедії, цього епізоду війни. Сьогодні ми з ним зустрічалися, говорили про інше. Післязавтра точно, десь ближче до п'ятниці, зустрінемося з ним обговорити саме по Іловайську. Ми з ним домовилися про це теж обговорити. Це одна з таких взагалі справ, які начебто розслідувані, але в суспільстві виникає дуже багато питань, і з роками їх не менше. Це як справа Гонгадзе, так? Начебто всіх посадили, когось посадили на лаву підсудних, когось засудили, хтось відсидів багато років, уже десятками. Але питання не зникають. Так, ви розумієте, мені дуже хотілося б, щоб дати відповіді швидко. Але, на жаль, швидко і якісно в кримінальному праві, в кримінальному процесі це іноді взаємно виключні поняття.
Іноді це відбувається швидко, іноді приходиться робити достатньо довгі кроки, цепочку вибудовувати для того, щоб довести вину тієї чи іншої особи, якщо вона там дійсно є. От. Але для цього потрібен певний час. Хочеш ти чогось чи не хочеш. Мені теж хочеться результатів швидких, ефективних, правильних. Я про але ж об'єктивні... головне в чому питання? Головне, щоб тут зберігти справедливість, да? Я про об'єктивні приблизно там розрахунки. Як ви гадаєте, чи ви за свою каденцію встигнете розслідувати? Я не знаю, скільки буде моя каденція, у нас так швидко плинні всі ці каденції. Да? От. Я сподіваюся, що, звісно, да. Я повністю якісь хочу, собі щоб це терміни зробити. ставите, чи в таких процесуальних тонких моментах ставити терміни некоректно? Ні, я не ставлю собі терміни перебування на цій посаді. Скільки буду, стільки буду. Да? Тобто тут, в принципі, не можна там ставити собі якісь терміни, тому що посада, яка дуже серйозно залежить від політичних настроїв в суспільстві. І тому ставити собі якісь терміни, воно якось навіть некоректно, безперспективно. Але що би я хотів, щоб ми зробили, щоб нам дали 2 роки, оці до 21-го року, всій команді, не Чумаку, а Рябошапки, Трєпаку, Каську, Чумаку, там, Мамєдову, всім тим, хто зараз є, для того, щоб ми, в принципі, зробили цю реформу. Оце би я дуже хотів. Да? От 2 роки. Оце. І результати будуть, але тут же головне, як вам сказати, от уявіть собі 11 тисяч прокурорів, які 28 років працювали в країні. Да? Ніколи в них не було результату. Довіра до них 0. Довіра до прокуратури там 10%, 8%. І тут приходить там 5 мушкетерів. Скажуть, все, тепер прокуратура повинна працювати як годинник. А вони що, будуть самі на себе писати явку з повинною? Ті прокурори, які не давали результату, вони що будуть писати про те, що вони неправильно розслідували, що вони не хотіли розслідувати. Розумієте, що цей годинник потрібно поміняти, перебрати в ручному режимі кожне там, я не знаю, кожну гаєчку, кожне кольосико, кожний вінтик перебрати для того, щоб він запустився, бо він стояв. Він не працював цей годинник. Я можу помилятися, поправте мене, якщо я помиляюся, але мені здається, що в суспільна довіра до різних інститутів, я не знаю, там інститут вчителя, так само низька, так, лікар, так само недовіра до лікарів є, але це не означає, що всі працівники цих відомств, правильно, вони є корупціонерами, яких треба... І тому я кажу, що це треба перебрати. Які цілі ставлять людям, які... Правильно, і тому я кажу, що це треба... з голови. Правильно, і тому ми з голови починаємо реформу цю. Пам'ятаєте наші всі реформи? Кого міняти? А давайте поміняємо найнижче звено. Там ланку, найнижчу ланку. Поміняли найнижчу ланку, на цьому заспокоїлися. Вся реформа закінчилася. Ні, у нас саме недовольство таке величезне, тому що з чого ми почали? З Генеральної прокуратури. У нас працюють обласні прокуратури в тому ж самому режимі, хоча це теж не задовольняє той результат поки що роботи. У нас працюють міські прокуратури в тому ж режимі. Але Генеральна прокуратура вже проходить тести, 5 числа буде нові тести, там далі буде співбесіда, оцінка, перевірка прокурорських досьє і таке інше. І на 1 січня, на кінець року, ми виходимо на нову абсолютну структуру, на Офіс Генерального прокурора, який туди запускається. А хто там повинні бути? Як для мене, там повинні бути, мало того, що професіонали, це пройшли ті, хто тести, але там повинні бути люди, яких ми називаємо доброчесні. Да? Це люди, які сповідують ті ж самі принципи, що сповідував, там, наприклад, той же самий Руслан Рябошапка, Віктор Чумак, там, Трєпак, які довели своїм якимись там справами і своїм життям, що у них немає там принципу і цінності набити собі власну кишеню, там, купити собі ще один позашляховик або ще один будинок побудувати, да? Абсолютно інший. От таких людей нам тоді треба набрати, розумієте? І з такими людьми потім будувати вже прокуратури іти до самого низу. Але знаєте, перенабрати патрульну поліцію, яку можна навчити достатньо швидко, це складно, але це можливо. І то багато питань в громадян виникає вже зараз до патрульної поліції. Набрати з нуля прокурорів, не рівняйте. Це все-таки інше завдання. Тому ми кажемо, що у нас все одно залишається десь приблизно 60-70% людей залишається. Да? Але ми з них їх перебираємо, штучно реально перебираємо. По-перше, професіонали – добре. А потім буде там перевірка загальних здібностей, ще відсіється трохи людей, да? Які,
там за складом там своїх здібностей не можуть працювати в прокуратурі. А потім буде перевірка на доброчесність, ще відсіється. Але там відсіються вже ті люди, до яких є питання. У всіх, у суспільства, у колег, у всіх інших є відсіються люди. Ми завалимося? Ні, ми не завалимося. У нас є певний резерв людей, яких ми можемо підтягнути з місць, потім добрати людей, провести добір з, ну скажімо так, з цивільних, да, не прокурорських працівників, але людей, які мають фах за напрямком права, як в нас прописано, що вони можуть працювати. От, провести такий конкурс, добрати людей і навчити їх працювати. Знаєте, я вам скажу так, пам'ятаєте, ну таку блискучу фразу, да, там Вацлава Гавела, яку він сказав, що краще рік помилок, ніж 10 років саботажу. Ми проходили цей саботаж 28 років. Ну, давайте ми, в принципі, переберемо цих людей і переберемо і зробимо там реально доброчесну прокуратуру. Тому що всі наші реформи впираються в одне і те ж саме – в людей. Всі наші реформи, інституції, будь ласка, ми набудували самі класні інституції. Будь ласка, в нас НАБУ, НАЗК, в нас все є. Да, ДБР, там, прокуратура, яка була там. У нас прекрасні правила і стандарти. Тобто у нас написані закони, підзаконні акти, все є. А чомусь нічого не працює. Чому? Люди. У нас критична ланка, яка не може запустити все це, це люди. Чому яких... НАБУ вважає, що вони ефективно працюють? САП вважає, що вони ефективно працюють. ДБР тим більше. А військова прокуратура цілі там описи пише про свою ефективність. Ну, я маю на увазі, військова прокуратура за вашого попередника, після його звільнення, аргументуючи, чому потрібна військова прокуратура. Так? Ось я коротко на 2 сторінках там до кримінальної відповідальності, заведення агресивної війни притягнуто 263 особи, 68 громадян Російської Федерації, з них 21 чиновник, 18 генералів, адміралів, суддів. Встановлено. І це достатньо ефективний підрозділ, я ж нічого не кажу, це достатньо ефективний підрозділ, який там у нас є. От, це управління процесуальне керівництво з злочинами, якраз таки розв'язаних, ну, злочинами, пов'язаними з агресією Росії. І він достатньо ефективний, там і люди хороші, нормальні. Але є певні були інші справи, які, скажімо так, достатньо ставили під сумнів те, що робить там військова прокуратура, справи пов'язані з корупцією, хоча це не їх підслідство, пов'язані з податковими злочинами, не їх слідство. Да? Тобто от ті справи, де в принципі виникали питання, а що там робить військова прокуратура? Справи пов'язані з земельними відносинами, там, де немає військових суб'єктів. А що там робить військова прокуратура? У мене завжди виникало питання. От. Потім я дізнавався, що ці справи передавалися військовій прокуратурі спеціальними постановами Генерального прокурора. А чому? А я не знаю чому. Вроді б як неефективне слідство попередниками, да ні, і теж більш ефективними не стали. Да? А от питання виникають, і питання залишилися. Ну це питання поки що не для ефіру. Не можете назвати справи, які вас викликають найбільше питання? Ми домовилися про те, що ми не рекламна агенція. Да? Що ми не рекламуємо ні підозри, ні посадки, нічого. От приходить справа, тоді ми кажемо, от є справа, ми її даємо суспільству, суспільство оцінює те, що ми робимо. Ну, яким чином у вашому підпорядкуванні, як заступника Генерального прокурора, опинилося і управління спеціальних розслідувань, очолюване раніше паном Горбатюком, так? І відставка якого викликала різні теж полярні оцінки. Хтось вважав його там неефективним, тому що не було резонансних якихось там, так? Комусь здалося, що мало резонансних там посадок, наприклад, так? Серед попередників. Хтось навпаки вважав, що це єдиний чесний прокурор в цій системі. Зрештою, в будь-якому випадку так сталося, що головною жертвою реформи стало те управління Генеральної прокуратури, до якого питання суспільства було найменше. Ну, я маю на увазі громадянського суспільства. Давайте я поясню. Дивіться, закони, які були прийняті в 15-16 році, говорили про те, що прокуратура буде виконувати функції досудового розслідування до листопада, 20 листопада 2019 року. Після цього функція досудового розслідування прокуратури прибирається. І ніяких можливостей продовжити все це робити, воно продовжилось декілька разів, немає. Всі про це знали.
Всі про це говорили. Слідчі знали, прокурори знали. Є два управління в прокуратурі, які на сьогоднішній день проводять досудове розслідування. Да? Це головне слідче управління прокуратури, воно велике, і управління спеціальних розслідувань Горбатюка, яке трохи менше було за штатом, там 43, а там 100 з лишнім людей було. От. І ситуація така, що всі про це знали. Що практично чи після 20 листопада проведення досудового розслідування неможливо. Можливо, там передача справ в інші підрозділи, передача справ в інші органи досудового розслідування. А куди це треба передавати справу? Те, що є в Горбатюка, а в нього достатньо велика кількість справ, да, їх треба просто поділити практично не навпіл, а так десь 60 на 40. І це приблизно 60% уходить як злочини Майдану, тобто злочини насильницькі, скоєні під час Революції Гідності, і 40% це злочини економічні, скоєні високопосадовцями Януковича. І ці злочини, вони в принципі не підслідні вже на сьогоднішній день цьому управлінню. Їх треба передавати в НАБУ, а ці треба передавати в ДБР. Що робити тоді з слідчими, по великому рахунку? Слідчим було запропоновано різні альтернативи. Хто хоче йти в ДБР, будь ласка. Хто хоче залишатися в прокуратурі, пишіть рапорт про те, що ви готові пройти тестування, проходьте тестування. От. Беріть участь в цій переатестації і, будь ласка, будете працювати в прокуратурі. Такий самий вибір був у Сергія Вікторовича Горбатюка. Не більше, не менше. Я з ним спілкувався протягом цього місяця щодня. Він приходить до мене підписати відповідні документи, ми з ними розмовляємо і про це. І в нього такий ж самий вибір був. Все його управління, практично все за виключенням 8 людей написало заяви на проходження тестування. Наскільки ми розуміємо, не всі, по-перше, пройшли. Не всі пройшли, це вже інше питання, але всі ж погодились з тим, що йти. Да? От. Головне слідче управління теж більшість написало заяв. Взагалі більшість, там вже 200 чоловік з прокуратури написало заяви, трохи більше, а всі інші пішли на тестування. Тобто вибір був, куди йти. Але Сергій Вікторович сказав, що це незаконно, я не хочу йти. Він достатньо аргументовано викладає, чому саме незаконно. Я вам хочу сказати, я теж можу аргументовано сказати, чому законно. Але давайте з вами просто поставимо на цьому крапку. Поки немає рішення суду, що це незаконно, це законно. Це в відповідності до закону, прийнятого Верховної Ради України. Але в законі сказано, що переатестацію проводить Офіс Генерального прокурора, а не Генеральна прокуратура. Поки цього офісу немає, переведення людей в офіс покладається на Генеральну прокуратуру. І це абсолютно точно зрозуміло. От. Ситуація така, що поки немає рішення суду, що там щось відбувається незаконно, порядок, офіс і це таке інше, виконуйте закон. І йдіть в суд. І доводьте, що це незаконно. Ніяких проблем немає. Поки це закон не визнаний неконституційним Конституційним судом, він конституційний. Все, і проблем немає. Хочете доводити? Доводьте. Здійснювати, дійте відповідності до цього закону, але доводьте, що це незаконно. Я думаю, що Горбатюк буде це доводити в судах. Ніхто не забороняє. Я розумію. А якщо говорити загалом, дивіться, в нас в країні створено низку таких дивних, дивовижних правових прецедентів, коли в нас там фактично два верховних суди, один, який ще не закінчив свою каденцію, ще не розформований, інший, який працює і займається справами. У нас два голови Конституційного суду, один поновлений, один призначений, так? Чи не буде в нас такої самої ситуації з черговою реформою, тепер вже Генеральної прокуратури, коли люди почнуть поновлюватися на посадах, їм будуть... Якщо не буде Генеральної прокуратури? Не буде цих посад? Оскаржувати свої звільнення незаконне, держава буде компенсувати. Це можливо, все буде. Я ж нічого не кажу, що там не буде звернень до судів. Буде. Результати цих судів, ми будемо реагувати тоді по факту, по результату. Зрозуміло, що ми будемо захищати ту правову позицію, на якій ми стоїмо. Є закон, який дозволив Генеральному прокурору визначити порядок переатестації. Там чітко це написано. Більше того, внесені зміни до Трудового кодексу, внесені зміни до купи законів, які дозволяють робити певні рухи, які вважають всі, не можна звільняти людей, які знаходяться в відпустці, на лікарняному. В декретній відпустці. Там прямо це передбачено, тому що прокурори не підпадають під трудове законодавство, тому що це особливо
категорія працівників. І там все це прямо передбачено в законі і внесені зміни прямо до Трудового кодексу. І люди приходили на цю атестацію із декретних відпусток, і на милицях, і з паличками. Розумієте, люди приходили, хворі приходили на цю атестацію, хто хотів працювати, а не шукав причини, як би це сказати, от як я там не пройду. І у жодного прокурора, який був на цій атестації, немає жодного питання щодо чесності проведення тестів. От у жодного немає. Тому що всі, хто там були, я розмовляв з прокурорами, вийшов, вони кажуть, ми взагалі були шоковані тим, що тут не можна змахлювати. Тому що сідаєш, вірніше приходиш, береш, як з барабана, витаскуєш логін і пароль, який в тебе є, який записують там напроти твоє прізвище в відомості, і береш собі, вибираєш будь-який комп'ютер. Будь-який комп'ютер вибираєш, там вводиш цей логін і пароль. Ну, це про інтелектуальний тест, так? Ні, це от про тест на знання законодавства. А є ж ще, от скільки для переатестації, так, в відсотковому співвідношенні, скільки інтелектуальний тест, це на знання закону, скільки суб'єктивний, так, там, де оцінюється доброчесність, це останнє. А враховуються анонімні скарги, там, і так далі, і так далі. По доброчесності, по всім анонімним скаргам. Це ж не буде так, прокурор приходить, а йому кажуть, а ти знаєш, от на тебе от анонімка. Ні. Перед тим, як прийдуть всі ці, прокурорам дадуть знайомитися з власним досьє. І він на кожне власне досьє зможе дати пояснення. Обґрунтоване. Якщо комісія визнає, що це пояснення обґрунтоване, якщо комісія визнає про те, що там обґрунтовані всі остатки, і він покаже, що це все законно там набуте в законний спосіб, бабушка прислала з Аргентини, або звідки ще, то в принципі питань не буде. Але якщо з'являться достатньо об'єктивні підстави вважати, що це не може бути, і комісія точно визнає, що це, скажімо так, питання такі, тоді комісія буде приймати відповідні рішення. Але спочатку... Хороший прокурор – це бідний прокурор. Як вам сказати, дивіться, в мене все одно виникає питання, як можна стати там, супербагатим прокурором. Можна стати нормальним прокурором, тому що зарплата на сьогоднішній день вже не маленька, там за останні 3 роки. Вона трохи підтягується. Але ситуація така, що якщо ти все життя працюєш в прокуратурі, все своє життя, ти можеш бути людиною не бідною, не зажиточною, з такими середніми статками. І якщо ти ніде не працював, і в тебе дружина не суперуспішний бізнесмен, а у нас прокурорів буває так, що він прокурор, а дружина суперуспішний бізнесмен. Це я не знаю, був такий там прокурор СУС, він займався біткоїнами, наприклад, і був одним з найуспішніших. Або таких там суперуспішних бізнесменів. Після звільнення. І дивишся, як ці суперуспішні бізнеси з'явилися. І в мене виникає завжди до таких питань. Але взагалі в більшості, там 70%, там приблизно такі середні, про яких я вам казав. 60-70% там приблизно нормальних людей. Ви в своєму безпосередньо відомстві вже скількох звільнили? Ви знаєте, тут ситуація така, я звільнив тільки тих, хто хотів звільнитися терміново. А були зразу? Так, зразу там. Раз, людей з 10, напевно, пішло зразу. Тільки поміняли військового прокурора, і вони пішли зразу. А всіх інших я дивився, тому що звільнити завжди ніколи не пізно людину, а продивитися, хто і як працює. Зараз декілька людей не пройшло атестації. Я їх теж поки що не звільняю, тому що є порядок передачі процесуальних справ. Створені відповідні там групи людей, які приймають процесуальні ті чи інші справи. Вони допрацьовують. Мені трохи легше, тому що в військовій прокуратурі є свій особливий порядок звільнення. І він іде через Міністерство оборони. Він не прив'язаний до загального порядку звільнення в прокуратурі. Тобто я все одно повинен спочатку звільнити людину з військової служби, це значить відправити на військову лікарську комісію, провести відповідні співбесіди, провести відповідні всі заходи, організаційні розрахування з Міністерством оборони, але тільки потім звільнити вже з прокуратури, тобто з прокурорської посади. Тому в мене трохи інша процедура в військовій прокуратурі. То в мене так більш
м'яко це проходить. Чому так жорстко обійшлися з вашим попередником, якого взагалі звільнили з військової служби? Ні, ну це не до мене питання, це до президента. Я не знаю, там генерал-полковників звільняє міністр оборони, президент приймає рішення. Ну, це так в системі там попередньої влади, я не маю з Порошенка, а взагалі, так? Це, ну, така безпрецедентна історія, рідко кого так Ну, не... я не коментую рішення Верховного Головнокомандуючого і міністра оборони. Гаразд. Повернімося до справ Майдану. 5 років розслідувань, дуже багато резонансних важливих справ, крапку в яких дуже потрібно поставити. Так, куди вони всі зараз? Дивіться, тут ситуація така, що те, що там можна було розслідувати по гарячим слідам і перші роки, да, воно розслідувалося, і там є і підозри, є і звинувачення, є і судові вироки по відношенню до людей, які здійснювали насильницькі дії на Майдані. Але тут ситуація така, що дуже багато людей, які виявлені, по відношенню яких зібрано достатньо матеріалів для висунення підозри, вони не знаходяться на території України. І всі ці провадження, вони зупинені в зв'язку з так званими міжнародно-правовими характерами пошуку. Да? Тобто там надані доручення на пошук, це все займає багато часу, так. Да, об'явлені в розшук, але вони всі практично там виїхали практично в Росію, а Росія їх не видає. І от в зв'язку з цим призупинені дуже багато кримінальних проваджень по відношенню до тих людей, які вчинили злочин на Майдану. Така ж сама історія по тим злочинам, які в принципі вважаються, що були пов'язані з Майданом, тобто злочини скоєні поплічниками Януковича, там економічні злочини. Така ж сама історія. Тобто навіть там, де є і розслідування, там, де є і вже готові там можливість висунення підозри, вони призупинені в зв'язку з міжнародно-правовими заходами, тобто з міжнародним розшуком злочинців. І от це одна із головних таких причин, чому вони не йдуть. Ну, добре, а куди ті справи, які розслідуються? Ну, якщо люди 5 років свого життя витратили на розслідування, там якихось справ, так? Ну, точно не макулатуру. Ви такі речі кажете, ну куди такі справи? У нас створена комісія, майже зараз 30 людей буде перевіряти всі справи, як вони прошиті, пронумеровані і таке інше. Тобто сьогодні вже була нарада там з керівником Державного бюро розслідування. Думаю, що завтра, післязавтра буде така новина, яка там всіх заспокоїть трохи. В цьому питанні, і вони будуть передаватися. Частина в ДБР, причому частина, можливо, навіть з тими слідчими, які підуть, тому що тут необхідно прийняти відповідну норму в проєкті закону 2116, який на сьогоднішній день на розгляді стоїть в Верховній Раді, щодо спрощеного порядку переходу слідчих Генеральної прокуратури в слідство ДБР. Да? А вони можуть абсорбувати цих людей? Звісно, і ми про це і говоримо. Про яку кількість приблизно йдеться? Це буде залежати від бажання людей. Да? Тобто важко сказати, скільки захоче піти, з яких підрозділів, які слідчі захочуть піти. Я не можу зараз сказати там про певну цифру людей, які захочуть туди піти. Але, звісно, можуть. І можуть піти з цими самими справами, які вони розслідують. Це було б дуже непогано. В нас вже створено спеціальний департамент процесуального керівництва справами так званого Майдану. І там, до речі, керівником призначено пана Мисяка, і заступником це Сергій Донський, який там проводив ці процесуальне керівництво здійснюється над цими справами. Тому нікуди вони не дінуться. Точно нікуди вони не дінуться. Вони точно будуть збережені, вони точно будуть розслідуватися далі. Це правда, що пан Мисяк блокував підозри 16 суддям, в яких фігурує нинішній голова Офісу президента? Ну, я цього не знаю. Просто не буду говорити, я не знаю цю інформацію. От реально не знаю, про що йде мова, тому що, так би мовити, у нас є розподіл повноважень між заступниками Генерального прокурора, і в кожного є свій відповідний департамент, за який він відповідає. Да. І це не мій департамент, не мої справи, тому я тут не можу сказати, є, немає. Тобто справа там Калєтника, яка також була там фактично зараз вже злита, так? Ні, вона нічого не злита. Нічого вона не злита, вона в управлінні спеціальних розслідувань, там поки що готують. Ви ж дивіться, для того, щоб в принципі передати підозру, її треба дуже уважно вичитати, щоб ця підозра, яка там формується, да, в цій справі,
Як вам сказати, вона мала життєздатність і судову перспективу. Ну, я пам'ятаю, приблизно такими ж категоріями оперував свого часу Назар Холодницький, пояснюючи багато. І це правда. І ви повірте, це правда. Тому що коли сідаєш і вичитуєш ці підозри, да, то в принципі розумієш, що тут можна, от тут слабка сторона, тут слабка сторона. Більше того, для того, щоб готувати підозру к передачі, там, ну, пред'явлення підозру, ну, проводимо там, ну, як мінімум там 3-4 наради всією групою для того, щоб вичитати, проговорити конструкцію, як воно може йти, які слабкі і сильні сторони для того, щоб її пред'явити. Коли вже підозра пред'являється, то вважайте, що вона так більш-менш вже вичитується. От, вона вже більш-менш нормальна. Хоча підозра – це не обвинувальний акт, і підозру можна робити на там, ну там, скажімо, достатньо опосередкованих фактах. От. Але ми все одно вичитуємо її, дуже уважно вичитуємо, тому що вона ж, знаєте, потім починаються от такі от хитання, вона стає публічною, її починають з одного боку коментувати, з іншого боку коментувати, і тоді виникає суспільна довіра або недовіра, да, до цієї підозри, яка висувається. Тому це не так все просто, як хотілося б всім. Ну, гаразд. Але все-таки от в управлінні спеціальних розслідувань, раніше департаменті, так, було дуже багато справ, які, ну, кожен новий там прокурор хотів забрати в цього департаменту, цієї структурної одиниці, тому що це такі хлібні справи різних там попередників. Да, ми, видно, яких... не такі. У нас хапальні рефлекси не ті. Тому що ми, в принципі, ці справи хочемо навпаки віддати. А? Тобто, Але справи, віддати які... в ДБР і НАБУ. Да. Тому що для розслідування в ДБР НАБУ. А процесуальне керівництво, само собою, залишиться. Ті, хто в НАБУ, піде в САП, а ті, хто в ДБРівці, залишаться за Генеральною прокуратурою. Тобто у нас трохи інші рефлекси, бачите? І це правильно. Ви зрозумієте, що для того, щоб на сьогоднішній день ці справи довести до ума, вони повинні бути ті, які стосуються корупційних злочинів, да? Злочини щодо зловживання владою, тобто які підслідні НАБУ, їх потрібно передавати не в Печерський суд, не в Солом'янський, не в Шевченківський, а в Вищий антикорупційний суд. Вони повинні піти туди. А їх туди може скерувати тільки Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Значить, вони повинні туди спочатку піти, там провестися повне бути до розслідування цих справ. Там разом в групах прокурорів повинні бути разом з тими, хто їх розслідував, слідчі, можливо, ті самі, які працювали у Гарбатюка або в головному слідчому управлінні, теж допомогли сформувати повністю ці справи і вже потім їх скерувати до суду. Ну тоді буде результат. Ми ж хочемо результату, да? Нам шашечки чи їхати. От, ми ж хочемо результат. І ми дуже хочемо результат. Так, я вас теж не можу не запитати про... Мене вже давно цікавить це питання. Дуже такий незвичний епістолярний жанр. Низка прокурорів Генеральної прокуратури написали славнозвісний лист, анонімний лист до президента, який став публічним, в якому вони скаржаться на переатестацію і навіть закликають тих, хто займається цією переатестацією, там сказали таку дуже афористичну річ, що не робити з нас, що Генпрокуратуру перетворюють на стадо покірних баранів генерального прокурора Рябошапки, і про те, що ми не барани, а ви не вовки, і ми можемо з вами помінятися місцями. Та все може бути. Ми ж нічого не проти не маємо там проти тих людей, хто писав або що написав. Ми знову ж таки кажемо, да, наше завдання от пройти в прокуратуру. Це точно не сісти на якісь справи. Це точно не повисмикувати їх під себе. Це точно не забрати щось для того, щоб посідлати якісь потоки, як пишуть деякі там блогери, там, ну, різну фантастику. Наше завдання зробити цю прокуратуру ефективною. Більше того, наше завдання повернути до неї довіру, да, прокуратуру громадян. Яким чином це можна зробити? Не ставати на політичні якісь там, ну, скажімо так, уподобання, да, або на політичні симпатії і антипатії. Робити все це так, щоб це відбувалося справедливо. Ви ж подивіться, навіть цієї переписки, яку там показували в Верховній Раді. Ви про Медяника. Про Медяника. Я про Медяника пишу. Ну ти ж знаєш, що зараз там вже не так, як було, що зараз там це вже дуже важко домовитися. Там неможливо домовитися. І тому ну, але він обіцяє домовитися з Трепаком. Він ніколи не домовиться з Трепаком. Розумієте? Він не домовиться з Трепаком. Ну, я
чула, що обіцяти. Требак сказав, що він не знайомий з депутатом Він Медяником. абсолютно не знайомий. Але ж це не означає, що їх хтось не познайомив. Це ж політика. Ні, але Трєпак це ж не та людина. Розумієте? З Чумаком можна домовитись? Не приходять. Знаєте, навіть один прокурор мені сказав, що а вам не дзвонили? А мені дзвонили. Я кажу, а мені не дзвонили. Тому що за 7 років в мене є відповідна репутація. Зі мною не домовляються. І вся історія. І така ж сама історія з іншими. І ніхто не може домовитися. В них почва під ногами летить. Тому що кожний же мав В свого... період змін завжди не знаєш, з ким домовлятися. Ні, так справа в Але- іншому. Кожний же мав свого ручного прокурора. Заступника, прокурора якогось там, керівника департаменту. А тут нема з ким домовлятися, представляєте? Червоним нема, білим нема, синім нема, зеленим Тому що нема. скрізь одна партія. І все, і нікому нема з ким Коаліції домовлятися. немає. І в них тут повністю просто когнітивний дисонанс. Тому що, як же так, з прокурором не можна домовлятися. Поки що, звісно, на місцях це трохи не працює. От в генеральному ми починаємо працювати з цим. І от ми хочемо зробити таку прокуратуру, щоб не треба було. І ніхто не ходив би з нею домовлятися. І точно би знали, що з нею не домовишся. І ніхто би не знав, що справу не продадуть, не зальють. Що, Розумієте, ще такої ситуації політичної, екстраполювати нинішню ситуацію там на попередні роки зараз досить складно, тому що в нас монокоаліція, одна дивіться, вчора партія, прийшов одна президент. політична сила, в ній різні групи всередині, але... І слава Богу, що вони різні групи всередині. Чим більше вони будуть між собою ритися, тим простіше нам буде працювати. Це я вже так пошуткував. А от дивіться, вчора прийшов президент до детективів. Ні, до НАБУ і САПа і НАБУ. І сказав, у вас розв'язані руки. Таких слів від президента ніхто не чув. Від будь-яких президентів ніхто не чув. Від Петра Олексійовича точно ніхто не чув. Що у вас розв'язані руки, ви всі такі хороші, у вас розв'язані руки. І тепер спробуйте зв'яжіть ці руки цим детективам. Спробуйте зв'яжіть. Він же вийде і скаже, а мені хтось зв'язує руки. І я хочу, щоб точно так же працювала прокуратура. У вас розв'язані руки. У вас є червоні лінії, ті, що на вас не тиснуть ніякі політичні сили, вам ніхто не заносить ніякі там прохання не від кого. Але щоб кожен місяць, корупціонер в мантії сидів. Ми ж бачимо ці заяви президента, вони іноді... Це було б хорошо. Тут у вас розв'язані руки, але тут, будь ласка, нам... Це бажання очистити суспільство, розумієте? Це бажання вичистити суспільство. Ми точно знаємо, що суспільство наше несправедливе. І несправедливості повно. І судова система точно так же не користується високим рівнем довіри. Зараз її знову перереформують по-новому. І ми молода держава, да? Ми молода держава. Реально молода. 28 років – це практично нічого. Ні з традицій не створено, ні стандартів, ні правил таких установлених, ні процедур, ні якихось там, неписаних правил там поведінки в суспільстві не установлено цього. І ми зараз все це установлюється. І ситуація така, що комусь приходиться на себе брати цю функцію встановлення нормальних стандартів доброчесності. Це супер складно в ситуації, коли, в принципі, навколо тебе море недоброчесності. Це супер складно. Ти біла ворона, ти ідіот, ти там космонавт, як нам вчора сказали. Прийшли космонавти, наділи ці скафандри і нікого не чують. Да? Нікого не чуємо і не будемо там шлеми стекляні, і нікого закрилися, нікого не чують. Точно не будемо нікого чути. Будемо робити те, що ми повинні робити, це точно. Добре, перший тест такий для Генеральної прокуратури – це, звичайно, розслідувати, мабуть, скандал, який виник всередині фракції партії влади. Там після Медяника ще були звинувачення в корупції. Фактично в корупції, так. Це тому що депутати до НАБУ і САП. Але у вас же теж там є своя частина пирога. НАБУ і Ні, САП. там НАБУ і САП. Це якраз їхня підслідність, це абсолютно їхня підслідність. І тому ми точно не впливаємо на них. Але те, що ми з ними працюємо, те, що ми координуємо дії, якщо необхідно щось робити, ви ніколи не бачили зараз, на сьогоднішній день, за останні часи, щоб так скоординовано працювали правоохоронні органи. Ви ніколи не бачили, щоб між правоохоронними органами не було таких чвар, як сьогодні точно нічого немає. Да? Сьогодні ми працювали там з ДБР, ми говоримо про те, що в будь-якому випадку там слідчі, тут процесуальні керівники, і ми повинні між собою координувати, між собою повинні точно координувати всю діяльність між собою. І тому на сьогоднішній день це головне завдання.
Національна поліція, значить ми працюємо з Національною поліцією, домовляємося про те, що ми друг другу допомагаємо і все таке інше. Сьогодні ми працюємо з експертними установами точно так же, щоб скоріше прискорити всі ці експертизи, щоб вони не лежали там по 100 років. Да? Тобто на сьогоднішній день оця координація між всіми правоохоронними органами або органами, як правильно називати, кримінальної юстиції, я ще не бачив такого рівня координації, коли в принципі от немає того, що кожен тягне на себе одіяло якесь, кожен під себе щось вириває, між ви маєте на увазі, що ніхто конкуренція. ззовні не намагається вас стравити між собою? Не виходить. Намагаються багато хто. Не виходить. Ми просто розуміємо, що якщо нас будуть стравлювати, то ми не дамо результату ніякого. А от не виходить. Що навіть Холодницькі з Ситником помирились? Так. Да. Проводять наради кожного дня спільні. Приходять, чудово все. І не слухають один одного. Ні, слухають. Вони підслуховують. Ні, дуже уважно слухають, дослуховуються. Дослуховуються, без акваріумів. Без акваріумів. Ну, дивіться, у вас все одно дуже багато різних справ, і найближчим часом вам треба буде показати результат. Чого чекати які справи ви вважаєте такими от вітринними для себе? Побачимо. Ми ж домовилися зразу на початку, що ми не рекламна агенція. Добре, я не можу вас не запитати про справу Гладковського, яка також частково і є в провадженні Генеральної прокуратури, не тільки НАБУ. Є частково вона є. Ну, що я вам можу сказати? Ви бачите на сьогоднішній день, що в принципі справа просувається, вона на стадії там досудового розслідування, яке є, там підозри здійснені. Я думаю, що вони будуть наповнюватися. От і все. Ну, не зовсім от і все, тому що все одно є от на такий простецький розум, даруйте, я там не фахівець, але все-таки от є Пашинський, якого звинувачили, якому закидали різні речі, зловживання в оборонній сфері також, так? Його взяли. Не спіши. Кинули за грати за епізод там побутового якогось характеру. Ні, почекайте, ви розумієте там, що так? Без права застави. Що, в принципі, насильницький злочин, який відноситься до того, що здійснено був бувшим народним депутатом, да, або в якому підозрюється, я не можу зараз поки говорити про що, хто що там, чи злочинний, чи не ні, тому що поки що це підозрюваний. Да? Насильницький злочин, він точно повинен бути розслідуваний. Його не давали розслідувати? Не давали. 2 роки його тормозили. Зараз він розслідується так, як потрібно розслідуватися. Все інше, про що ви говорите, про інше там закидання. Що Гладковський, якому дали вийти під заставу, яка значно менша, ніж те, що йому інкримінують. Що, в принципі, є закон, да, який каже про те, що під заставу не виходять, або можна затримувати без застави, там, утримувати без застави людей, які вчинили насильницькі злочини проти життя і здоров'я. А от злочини економічного характеру, до яких точно так же відносяться корупційні, вони передбачають можливості виходу під заставу. Під заставу вийшов, наприклад, там Гладковський, під заставу вийшов Микитась. Правда, різний рівень застави по відношенню до характеру злочинця, да, і до характеру злочину скоєний. Але, на жаль, це світова практика, що злочини, які не пов'язані з насильством, да, вони не вимагають взяття обов'язково під вартою і утримання в слідчих ізоляторах. Нічого не зробиш, це закон. В Пашинському ж спрацював аргумент, що він може, скажімо, тиснути на слідство, використовуючи свої високі зв'язки, і що він може втекти за кордон. Так, Гладковський, маючи житло за кордоном, маючи не менші зв'язки і вплив в систему. Тут різний характер злочинів, розумієте? Там немає насильства, тут є насильство. Вся історія. Тобто тільки тому от такий підхід. Да, політичних? Точно. Ні, які політичні? Тут немає жодної політики. Бачите, з різних таборів люди. Абсолютно з різних політичних таборів. Як ви це визначаєте? Спеціально якийсь квотний принцип? Слухайте, точно квотного принципу немає. Але ж дивіться, в чому... тут визначати достатньо легко, тому що практично 28 років ми жили... Я про це говорив вже як політик. Да? Ми жили в такому корупційному бульйоні, де варилися практично всі політики. І в цій корупційному бульйоні там хтось набирався м'яса, хтось залишався тонкою кісткою. Да? І от ті, хто понабиралися, вони між собою ж працювали. Між собою з різних політичних таборів вони між собою абсолютно точно ладили.
ті люди, які варилися в цьому корупційному бульйоні. Тому зараз немає потреби взагалі визначати політичний характер тої чи іншої особи. Якщо вона варилася в цьому бульйоні і до неї наросло наше з вами м'ясо, тобто наші з вами податки, наші з вами народні багатства, то треба брати і просто-напросто розслідувати. І це, зрозумієте, це ситуація така, що це все прикривалося правоохоронними органами. Тому що правоохоронні органи в більшості своїй, вони були просто інструментами заробляння цих ж самих грошей цими самими людьми. І оце нам треба зламати. Оце нам треба зламати. Розумієте? От те, що ми робимо, це ми ламаємо цю систему. А система пручається. Само собою купа інформації про те, що вони роблять щось не то. Та то ми робимо. Тільки система пручається, тому що ми робимо то, що ніхто ніколи не робив і не пробував навіть робити. Я вас все-таки наостанок хочу все одно добити з паном Горбатюком, тому що так сталося, що він став першою великою жертвою реформи. Перед ним ще було звільнено. Ні, були, але це людина там публічна, яка протрималась при всіх генеральних прокурорах. Всі намагалися його сколупнути звідти і забрати. Ми не намагалися його нічого сколупувати. Ніхто його не намагався сколупувати. Я знову ж вам кажу. Ви написали самі низку запитів депутатських, будучи депутатом, на захист того департаменту в різних окремих моментах. Абсолютно точно. Вам не образливо, що так сталося там? Слухайте, образливо. Більше того, я би більше сказав, але теж знову таки не для ефіру. Дуже образливо. Дуже образливо, тому що хто, а я ж точно не міг бути ворогом цього департаменту, цього управління і Сергія Вікторовича. Точно. І я говорив про те, йому якусь посаду? А ми не можемо так просто запропонувати. Жодних виключень немає. Тільки якщо захоче проходити абсолютно точно. Купа людей набрало 69 балів, 70 прохідний. 69 балів. Уявляєте, яка обіда для цих людей? Одного балу не добрали. Мій помічник, Трєпов помічник, грубо так кажучи. Але ми не можемо нічого цього робити. Якщо ми тільки дамо слабінку якусь одну, ми валимо всю реформу. Якщо когось поза якимись там заслугами або конкурсами пускаємо, ми валимо всю довіру і всю цю реформу. Що ж, будемо стежити за реформою і за справами ваших Генеральної прокуратури і військової прокуратури. Дякую вам, що знайшли час дійти до нас, розповісти багато цікавого. Віктор Чумак, головний військовий прокурор України і заступник Генерального прокурора України, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні все. До зустрічі за тиждень. Дякую, що нас дивилися.